Депутат Київської облради В'ячеслав Соболєв готовий заплатити 2 мільйони гривень за інформацію про замовника замаху, внаслідок якого загинув його 3-річний син. Депутат зазначив, що якщо таку інформацію надасть поліція, то гроші підуть на технічне забезпечення правоохоронців або інші їхні потреби. За даними власного розслідування Соболєва, в Україні зараз перебувають 2 особи, які причетні до вбивства його сина, але прізвищ він поки що не назвав. Водночас наголосив, що серед підозрюваних 2 колишніх суддів і 2 екс-партнерів по бізнесу. У мене є 100% інформація, що 2 чоловіка причастні к убийству моего сына гуляют сегодня в нашей стране. У меня есть информация, что как минимум один работник правоохранительных органов был в полном контакте с людьми, которые выполняли заказ непосредственно. Если кто-то нам предоставит информацию, подтверждающую заказчика, опять же, мы с женой приняли решение, мы готовы выплатить вознаграждение в размере 2 миллионов гривен.